Близько 10-ї ранку за метіль спонукає депутатів чим швидше добратись у сесійну залу. Черговим пікетувальникам додає рішучості. Сьогодні під стіни міської ради прийшли ті, хто користується гаражами на вулиці Текстильній. Вони озброїлись плакатами і мають намір добитися свого. Зараз даний час засідання сесії, який виноситься під 98 номером, передати наші землі, які знаходяться 1460 гаражів, передати будинець-замовнику 23.11.12 року було рішення міської ради віддати будинець-замовнику. Ну, коротше, вони це рішення, ми зараз просимо, щоб це рішення скасували, це в наші вимоги. Перше. І друге, вимога наша, щоб скасували це рішення, яке зараз мають виносити депутати міської ради. Оце наші такі дві вимоги. У сесійній залі депутати вирішують 98 питання, що стосується пікетувальників, розглянути першим. Слово надали представнику ініціативної групи. Люди переживають, що ці гаражі, якими вони зараз користуються, від них відберуть. Адже мова йде, бо тут зачитали, зверніть увагу, про передачу земельної ділянки. Але нічого не кажуть про тих людей, які вже користуються більше 15 років на цій земельній ділянці своїм майном. Представник ініціативної групи попросив доопрацювати питання і розглянути на наступному сесійному засіданні. Я хочу одразу дати відповідь вам, заспокоїти всіх людей. Всі люди, які користувалися цими гаражами, будуть і надалі ними користуватися. Сьогодні ми маємо два звернення, перше з яких надійшло від самих власників цих гаражів. У зверненні власники гаражів просять розібратися з аферистами, які погрожують та вимагають платити за обслуговування автомобільних стоянок їм. Схоже, звернення надійшло і від керівництва підприємства «Промінь». Власники гаражів, за словами керівництва, тепер платять невідомо кому. А саме підприємство «Промінь» уже боргує понад 100 тисяч гривень і просить депутатів терміново передати земельну ділянку у комунальну власність. І з 1 квітня 2013 року припиняє свою діяльність. Попередньо міська рада прийняла рішення про закріплення земельної ділянки на вулиці Текстильній за комунальним підприємством міськради «Тернопільбудінвест-замовник». У власників гаражів підприємство довіри не викликає. Вони категорично проти нового господаря. Після суперечок і обговорення депутати прийняли рішення передати ділянку у комунальну власність для врегулювання спірних моментів, які можуть виникнути під час оформлення договорів оренди, створити депутатську комісію з представників усіх фракцій, які присутні у міській раді. У комісію також включено депутатів-мажоритарників Петра Ландяка та Василя Фостика. Нова структура, яка замінить «Промінь», зобов'язана укласти договори з усіма власниками гаражів та здійснити благоустрій території. Сергій Надал також звернувся до правоохоронних органів з проханням провести перевірку та притягти до відповідальності структури, які займаються незаконним збором коштів. Далі депутати вирішували фінансові питання, зокрема, внесли зміни до бюджету на 2013 рік. В результаті даних запропонованих змін відбувається дофінансування, зокрема, управління житлово-комунального господарства в сумі 1 200 000 на поточний ремонт доріг, на управління освіти додатково виділяється 500 тисяч гривень, з яких 480 на оновлення та встановлення спортивних майданчиків, на управління комунального майна в сумі 677 тисяч на проведення капітального ремонту технічних вулиць розробку площі, на управління охорони здоров'я в сумі 680 тисяч, з яких 60 тисяч не можуть пристанути, 299 тисяч на капітальний ремонт хірургічного відділення лікарні номер 2, 50 тисяч на лікарні номер 1 для проведення капітального ремонту сходів, 285 тисяч для придбання медичного обладнання, з яких 210 на апарат штучного дихання типового будинку. Також додатково фінансовується програма по упередженню надзвичайних ситуацій в сумі 100 тисяч. Під час сьогоднішньої сесії сталися і структурні зміни у складі депутатського корпусу. Частина депутатів регіоналів Оксана Муц, Володимир Муц, Сергій Мамаєв, Богдан П'яла і Олена Дзюбак вийшли із фракції партії регіонів і створили свою фракцію партії «Зелена планета». Головою фракції обрали Оксану Муц, заступником Богдана П'ялу. Депутати розглянули також ряд земельних питань.